Дніпрянин Ігор ділиться в соцмережах порадами, як користуватися інтернетом, коли вдома немає електрики. Він пропонує під'єднати Wi-Fi роутер до альтернативного джерела енергії. Каже, зробити це можна декількома способами. Ось це, наприклад, варіант, коли просто можна купити тримач для акумуляторів і ось такий роз'єм, значить, для роутера. Тобто запитайте в радіомагазинах, значить, такий роз'ємчик. Також подаються вже готові такі елементи, такий тримач вже з припаяним роз'ємом, тобто вам нічого не треба конектити, значить, просто взяли, купили, вставили сюди акумулятори, підключили до роутера і він працює. Купити це можна в комп'ютерних магазинах, та найпростішим і найдешевшим варіантом, каже Ігор, буде придбати адаптер до павербанка. Якщо у вас є павербанк вільний, який ви можете використати саме підживлення цього обладнання, да, роутера, то якби тоді простіше взяти там, грубо кажучи, за 100 гривень шнурочок, втикнути і у вас буде працювати. А якщо у вас немає зайвого павербанку, да, він для якихось інших потреб, тоді вам буде простіше, ну, або на елементах 18650, або на акумуляторі 12-вольтовому. Також потрібно пересвідчитися, що ви користуєтеся оптоволоконним з'єднанням. Про це можна дізнатися у свого провайдера. Бо в іншому випадку підзарядка роутера не допоможе. Інна Таранець, Олексій Коренєв, новини на Суспільному, Дніпро.